Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». Після вибухів у Дніпрі не вечора, серія вибухів пролунала на авіабазі МЗДОК, з якої злітали бомбардувальники Ту-95. Це стратегічний аеродром і база. За даними російських пропагандистів та воєнкорів, ракети були збиті. Проте, як пише телеграм-канал АТЕШ, дві ракети «Грім-2» таки дістались цілі. Стоянку Ту-95 накрили, потужна відповідь за Дніпро, хлопки лунали і в Енгельсі. Зазначимо, не давні удари по авіабазах на території Російської Федерації – серйозний ляпас для російської протиповітряної оборони та російської стратегічної авіації. Насамперед, це стосується бази «Енгельс-2» у Саратовській області, оскільки іншої такої, де можна було б обслуговувати стратегічні бомбардувальники ракетоносці Ту-160, у Росії немає. Про це у прямому ефірі телеканалу «Фрідом» повідомив кандидат історичних наук професор Праського муніципального університету, російський військовий експерт Юрій Федоров. База «Енгельс-2», по якій було завдано удару, судячи з усього, безпілотниками, унікальна, тому що це єдина база в Російській Федерації, яка обслуговує найсучасніші в Росії важкі бомбардувальники Ту-160. Усі інші бази не мають для цього необхідного устаткування. Бомбардувальник Ту-160 – дуже примхлива машина, і її потрібно постійно контролювати, обслуговувати, проводити регламентні роботи, перевіряти після польоту та приземлення. Таке обладнання було лише на базі «Енгельс-2», пояснив експерт. Для стратегічних бомбардувальників ракетоносців Ту-95МС у європейській частині РФ є й інші авіабази. Проте, як зазначає гість ефіру, їх не надто багато. І крім того, більшість із них розташовані на півночі Росії. Припускалося, що з них ці бомбардувальники літатимуть через Північний полюс у напрямку Америки над Арктичними морями, виходитимуть на рубіж атаки та пускатимуть крилаті ракети по американській території. Десь поблизу України розташована ще авіабаза з МЗДОКу, де також є Ту-95, але ця база теж перебуває в межах досяжності тих озброєнь, якими було завдано удару по Енгельсу, коментує Юрій Федоров. Він зазначив, що удари безпілотників викликали велику тривогу в російському військовому командуванні. Уперше з'ясувалося, що один із компонентів стратегічних сил перебуває під ударом і може бути виведений з ладу, коментує експерт. Федоров також звернув увагу на те, що з трьох літаків, які найімовірніше постраждали від ударів, один, мабуть, уже не підлягає відновленню. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!